Привіт, друзі! Радий зустрічі з вами, вітаю вас! Друзі, сьогодні знову тема повсякденного життя, тема роботи, тема інтернету. До речі, в інтернеті можна купити зараз що завгодно, в тому числі і медичну довідку. Друзі, реальна історія із життя про те, як людина, купивши медичну довідку на просторах інтернету, отримала чимало неприємностей і, саме головне, позбулася своєї грошової роботи. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Хто ще не підписаний, підписуємось на канал. Дивимось відео, буде цікаво. В силу невідомих нам обставин, співробітник однієї зі столичних компаній пропустив 5 робочих днів. Оскільки компанія, в якій він був легально працевлаштований, досить серйозна, технічне обслуговування літаків та авіатранспорту, для нормального врегулювання цієї ситуації йому потрібен був лікарняний лист. Історія замовчує, чому чоловік не зміг вчасно оформити лист про непрацездатність. Можливо, він не встиг підписати декларацію сімейним лікарем, а може просто загуляв. Суть в тому, що для того, щоб представити на роботі документальне обґрунтування своїх прогулів, він купив довідку в інтернеті. Згідно з матеріалами суду, він звернувся до мережі інтернет, де дуже скоро знайшов оголошення про те, що може придбати лікарняний лист за все за 200 гривень. Зв'язавшись з автором оголошення, чоловік повідомив йому всі необхідні особисті дані. І вже о 12:00 того ж дня він зустрівся з виконавцем в умовленому місті. Заплативши 200 гривень, замовник отримав довідку з мокрими печатками і підписами лікарів, видану від імені Центру первинної медико-санітарної допомоги Печерського району міста Києва. Пред'явивши підроблений лікарняний лист, прогульник розраховував благополучно закрити питання з відсутністю на роботі. Але щось пішло не так. Звернувшись до згаданого медичного центру, співробітники кадрового відділу компанії з'ясували, що документ вказаної серії не видавався і є підробкою. Такий несподіваний поворот подій привів до розгляду, яке спричинило за собою порушення кримінальної справи відразу за двома частинами статті 358 Кримінального кодексу України за сприяння в підробці офіційних документів, які звільняють від виконання обов'язків, і за умисне використання цієї підробки. Максимальне покарання за цією статтею передбачає штраф до 1000 неоподаткованих мінімумів доходу громадян або позбавлення волі на строк до 2 років. Однак настільки суворих заходів не знадобилося, в зв'язку з тим, що винувачений беззастережно визнав свою провину, що, до речі, позбавив себе права на апеляцію. З огляду на відсутність судимостей і в цілому нормальну характеристику його особистості, чоловік відбувся мінімальним штрафом – 50 неоподаткованих мінімумів, від це 850 гривень. Але головним покаранням для нього стало, звичайно ж, звільнення з роботи. Продаж всіляких підроблених довідок і документів через інтернет зараз дуже популярний і затребуваний в Україні. Про це свідчить щомісячна кількість обвинувальних вироків і зведення кіберполіції. А рекламувати ці незаконні послуги не гребує навіть Google. Друзі, ось така повчальна історія. Тому, коли ви купуєте щось в інтернеті, особливо якісь документи, справки чи ще щось, подумайте, чи потрібно це вам і які будуть наслідки. Всього вам найкращого, гарного дня, підписуйтесь на канал, натискаємо на дзвіночок, ставимо відгуки. Всього-всього вам самого найкращого. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. Всім пока!